Обласний чемпіонат «Юний спартаківець» серед дітей та підлітків зібрав 80 боксерів. Вони представляють 10 команд із Рівненщини та Хмельниччини. Такі змагання уже п'яті за ліком, проводяться із 2018 року. Присвячені пам'яті тренерів-спартаківців, які жили та виховували юні таланти на теренах Рівненської області. Вшанування в першу чергу тренерів-спартаківців наших відомих, які піднімали бокс на Рівненщині, і сьогодні в основному всі вони ці тренери, є вихованці цих тренерів-спартаківців, в честь якого ми проводимо сьогодні бої. Вперше цьогоріч вшановують також пам'ять боксера, тренера та військового Олександра Іванькова. Чоловік у 2019 році загинув при виконанні спеціального завдання. Він був бійцем спецзагону, він був морський десантник. Саша Іваньков, і він підірвався на морській міні і загинув. Змагаються спортсмени від 2006 по 2013 роки народження. До фінального поєдинку у ваговій категорії до 32 кілограм готуються боксер із Рівного та його опонент із Сарн. Аби довести свою перевагу, кожен із спортсменів мав по 3 раунди. Тривалість одного – 1,5 хвилини. У підсумку, одноголосним рішенням суддів перемогу здобув боксер із Сарн – 9-річний Михайло Мороз. Тактика була максимально простою. Іти просто на нього без перестанку. Суперник був сильний, але я змог. Змагання тривали протягом 3 днів. Переможці, окрім медалей та подарунків, матимуть можливість представляти свій край на чемпіонаті України. Він запланований на кінець листопада. Вадим Мороз, Олег Шаламай, телеканал ITV.